Não,
Андрей, Андрей, як треба бити? Підкажи, підкажи. Браво!
Я не знаю.
зарази нікому.
тут, правда, летить за вуха. Так, да, він стоїть тобі хайло розвалив. Закапі, правда. Потім ригайдеться команда знову на нього. Ви,
Серый, Серый, поменяйте старостопы. Плановы, так, поменяйте плановы. Кто ты такая? Фамилию на Ну,
І зараз посильніше, ніж це, і віддаль далі. Ні, то розвернеться. Зараз
попав. Вася, не дай, не дай пас, не дай. Вам куда? Який м'яч він грає? Ну руками ж зірвав атаку. Зірвав атаку, руками дьорнув. Розказуєш це, виганяє. Зумість відео. Прийдеш у перерві відео подивися. Та руками затримав, зірвав атаку і все, що він хоче. Все чітко їм показав. Це тренера вигнати. Явно шарпнув рукою за руку. Хто то? Це мастер великий, так побував. Покажи йому карточку, алло! Сам пригнув ноги, чого, Олег? Все правильно. Бога, ну там було чиститься від Йоски по боксі. Що там говорити? Бога! Та звідси було видно, Коля, що там є. Там було, Боря, шар. А що ти розкажи? Першу, блядь, чисто іграй мене. Я перше я не бачу, а отут я бачу. Я за першу не знаю, я не бачу, бо я там... Я перше не бачу. А цей раз він за рукою шарпанув, зірвав його атаку. Я ж тобі, щоб не сказав, не кожу, що... Давай, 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 дав
Абсолютно ніколи там не відкриття. Відкриття. Сюди нас душать тут, де не місце. Та грають саме на федерації. Ну виганяти, блядь, на 30 хвилин. Ну то я не бачу. Я закарчую. Майцеру буде показувати. Перше порушення.